Весь світ, це наша з тобою територія, це наша планета і наші країни, це наша всесвітня історія. Древні Єгипет, цивілізації, моя та римська імперія, історія світу до знань і скарбів. Відкрив свої раду двері нам. Вона допоможе нам, крізь древні століття, побачити саме таких, як. Доброго дня, мене звати Андрій Кобалія, і це урок всесвітньої історії для 11 класу. Сьогодні ми поговоримо про освіту і культурні процеси сучасності. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? Почнемо з освіти, потім перейдемо до культурних процесів. Я вам так скажу: за 30 хвилин неможливо розповісти про всю ту культуру, яка відбувається навколо нас. Тому я зроблю акцент на двох сферах: спочатку я розповім про кінематограф. Та сфера культури, до якої я впевнений, ви найбільше належите найчастіше ви дивитесь кіно. Я знаю, ви частіше дивитесь щось ніж читаєте, наприклад, або слухаєте. І це така тенденція останніх наших років. А потім я розкажу трошки про літературу. Я розповім про три книжки, три напрями в літературі, без яких нереально уявити. Післявоєнні часи, і це буде такі три книжки, які я раджу почитати, особливо в ті часи, коли ми на самоізоляції, коли в нас багато є часу для того, аби відкрити книгу. Це буде така рубрика, що почитати. Але почнемо з освіти. Що змінилося в освіті за останні 50-70 років? Найголовніше це те, що освіта стала набагато доступнішою. Зараз набагато більше людей мають доступ до освіти, ніж 100 років тому. І не лише до середньої, а й до вищої. Згадайте, як було, скажімо, в 1900-х. Вища освіта вважалася привілеєм для дуже небагатьох. Жінки далеко не всі могли взагалі е Вступити до університету взагалі могли отримати вищу освіту, тому що була певна дискримінація. Зараз все-таки, якщо в тебе є певні знання, якщо є певний рівень, ти, скоріш за все, отримаєш вищу освіту. Але найважливіше це середня освіта. Вона стала базовим сервісом від держав. Якщо ми подивимося це роки навчання у школі, ми бачимо, що у розвинених країнах: от ми бачимо Сполучені Штати, Канаду, ми бачимо Європу. Російську Федерацію, деякі азійські країни там роки навчання. Та подивіться, вони майже всі закінчили. Повну загальну середню освіту, тобто повна загальна середня освіта зараз є нормою. Так чи інакше, більшість людей її проходять. Є певні проблеми з цим в азійських країнах, в Індії, в Китаї, в Африці є в окремих, особливо в Сахарському регіоні, великі з цим проблеми, в Латинській Америці частково. Але здебільшого можна сказати, що майже кожна людина на цій планеті, ну, принаймні, 3-5 років школи вона отримала, і це величезний прогрес, тому що у нас дуже багато, у нас більше 7 мільярдів людей, і так чи інакше, майже кожна людина в школі була. І якщо подивитись на дослідження Нобелівських лауреатів, ми бачимо, що з роками цей відсоток зростатиме, тобто все більше і більше людей матимуть. Базову середню освіту це дуже важливий момент. Дуже важлива тенденція в освітній системі в освіті останніх десятиліть. Що ще я хотів вам розповісти? Хотів розповісти те, що є організації, які оцінюють якість освіти. Оце рівень освіти української, Ця організація називається. Програма міжнародного оцінювання учнів, і ця програма вона відбувається вже кілька років у 79 країнах. 600 тисяч учнів опитують і оцінюють кілька навичок: це вміння читати, вміння рахувати. І щоб не помилитись, точно скажу це вміння та читати, рахувати і природничі науки, тобто три такі важливі скіли, і це не Перевірка, наскільки діти добре засвоїли програму. Це перевірка того, наскільки вони на практиці можуть використовувати ці навички. Я одразу скажу, що Україна десь посередині. Тут щоб не збрехати точно наведу статистику, Україна в діапазоні з читання на 37-42 місці. Математика – 41-46, природнича наука – 35-42 позиція. Це з 79 країн. Найкраще читають і рахують школяри в Китаї, Сінгапурі. Естонії найгірше у Домініканській республіці, на Філіпінах і у Косові на Балканах. Отже, це 15-річні школяри. Я знаю, що серед українців 6 тисяч учнів опитують там тест. Триває 2 години, і отак щороку е ця організація проводить якісь дослідження і узагальнення. І ми бачимо е отут на карті. Які середні, яка середня оцінка знань 15-річних учнів, і ми бачимо, що тут дуже така незвичайна не ситуація. В Сполучених Штатах, наприклад, діти в середньому мають гірші знання ніж у Канаді. В Європі теж не все так однозначно. Ми бачимо, що е, Російська Федерація там і французькі діти вони мають плюс-мінус один той самий рівень, як і Україна. А от, скажімо, деякі країни Скандинавії, як то е, у нас тут є. Фінляндія в нас здається, є Швеція. Німеччина також тут є Польща. Вони доволі успішні, тобто там освітні системи доволі розвинені, діти мають в середньому кращий рівень знань. Але найважливіше, що, що в останні десятиліття з'являються міжнародні великі організації, які оцінюють рівень якості освіти в різних країнах. Ми будемо рухатись далі. Про все розповісти не зможу. Декілька особливостей от трьох країн такі показові з освітніх систем, особливо на рівні середньої школи. Коли можна говорити наприклад про Фінляндію. Фінляндія це країна, де дуже демократична така альтернативна система середньої освіти. Там самі вчителі, самі школи вирішують, як саме і що їм викладати, дивлячись на специфіку їхніх дітей, дивлячись на якісь свої цінності, та що саме вони хочуть мати на виході, які результати. Це така дуже вільна демократична система у Фінляндії, і не лише в Естонії так само є приклади. І ми бачимо таке диво, що якраз ці країни мають доволі. Високу якість освіти за е, даними за результатами оцінювання тих самих міжнародних організацій е, в Канаді, наприклад, оскільки там багато провінцій, кожна з провінцій має якусь свою специфіку, і в великій мірі е, програму шкільної освіти визначає кожна провінція. Є, наприклад, франкомовні провінції в Канаді, як то Квебек, і вони самі визначають, що саме їм викладати. Ще хотів згадати е, таку країну, як Японія. Там середня освіта, навіть не вища, а середня, вона дуже сильно орієнтована на ринок праці. Тобто там така сувора система, де дітей одразу навчають тому, завдяки чому вони можуть знайти роботу і заробляти гроші. Така Японія дуже корпоративна країна, і там дуже такі працьовиті люди. І тому навіть середня освіта дуже сильно на це орієнтована. Оце найголовніше, що я хотів сказати про середню освіту щодо університетів. Університети зараз в світі є. В них є дві такі ключові функції. Перше, це проводити дослідження, які є корисними для суспільства. І друге це навчання студентів, це випуск великої кількості ефективних працівників, кадрів. Так? І важливо, це автономія університетів, важливий момент сучасності, коли університети мають самі вирішувати. Що робити з їхнім бюджетом, кадрова політика, що саме досліджувати, як саме навчати своїх студентів в Україні теж є така історія. В нас особливо от влітку 2014 року впровадили закон, за яким університети мають більшу автономію. І важливо розуміти, що ця автономія більша незалежність кожного університету, як усередку освіти, це є така тенденція останніх років, останніх десятиліть. Це якщо говорити про освіту. Тепер ми з вами стрибаємо до е, культури. Знову ж таки, про всю культуру ну, неможливо розповісти в 10 чи 20 хвилинах. Я вам розповім трошки про тенденції кінематографу. Отже, про що ми будемо говорити? Що притаманно для кінематографу останніх років? Е, важливо говорити про е, певні зміни і про так званий новий Голівуд. Ну, ви знаєте, що американське кіно є надпопулярним у світі, і Голівуд теж дуже сильно змінився після Другої світової війни. Новий або новий новий Голівуд, ще так кажуть, це різні речі. Що в ньому змінилося раніше? Була така одна історія, коли скажімо. Одна студія вона виробляла повністю контент, і в неї була мережа кінотеатрів. Так і все було якби в одному ланцюгу. Після другої світової це дуже сильно змінилося. Знаємо, що під час 30-х років, під час Великої депресії, мільйони десятки мільйонів американців ходили в кінотеатри. Після другої світової, наприкінці 50-х, навпаки, набагато менше американців дивилися фільми в кінотеатрах. Чому? Тому що з'явилося телебачення. І майже в кожного американця наприкінці 50-х був телевізор. І тепер, уявіть, звичайного американця він живе в передмістях. І оце переїздити кудись в кінотеатр, в центр міста, навіщо, якщо в мене є телебачення? Ну, багато студій продали свої стрічки. Телебачені заробили на цьому хороші гроші, але це короткотерміновий успіх, а довготерміновий успіх ще мав статися. І як змінився кіноринок, особливо в 60-х роках в Америці. Важливо те, що тепер одна студія знімає це. Одна частина цієї історії, друга частина це дистриб'ютор. Тобто, це той, хто продає це кіно кому. Третій частині цього ринку це кінотеатри. Тобто кінотеатри і їхні мережі вони є окремим бізнесом. І як це чому це змінило ринок? Тому що ну от були, скажімо, велика шістка», вона не сильно змінилась, Я назву щоб не помилитись. Велика шістка» – це Universal, Walt Disney, Дісней, Pictures, 20 Двадцяте століття, Ворнер Бразерс і Парамаунт. Це велика шістка, яка як вона тепер робила, вони могли купити недороге кіно в маленької студії і заробити на цьому величезні гроші. Тобто, добре зробити добру промоцію, вдало продати. І дуже така важлива річ для кінематографу останнього півстоліття це мерч. Що таке мерч? Це коли, от, наприклад, виходить кіно. А в магазинах ви можете купити книжки, додаткові матеріали. Ви можете купити футболку з зоряними війнами, про них буде далі. Ви можете купити е, цей лазерний меч, як у Дарта Вейдера. І на цьому заробляються величезні гроші. Плюс ще популярними, ну принаймні в 50-х, 60-х, 70-х роках є така штука, як драйв-ін це коли можна було. На машині приїхати на автомобілі, відкрити кінотеатр і дивитися кіно. І Це була теж дуже популярна історія. Точно я знаю, ви згадаєте фільми, де молода пара, якась хлопець-дівчина, або якось інакше вони приїжджають на автомобілі і дивляться кіно або не дивляться. А, словом, є така е, тенденція у кінематографі після воєнної доби. Ще що важливо, що притаманно для кінематографу, так це те, що ми підсіли дуже на серійні фільми. І оці. Хлопці, ці чоловіки на фотографії. Вони є такими добрими представниками цієї історії. Тут є Лукас, та це той, хто засновник автор зоряних війн. Згадайте, це серія, яка почалася ще в 70-х роках, так але ми досі дивимося зоряні війни. Вийшло три епізоди, потім ще три в 90-х, на початку 2000-х. І зараз виходять нові нові епізоди зоряних воєн. І це вже кілька поколінь дивляться їх. Тут є Скорсезе, тут є е, Ді Пальма, тут є Копола, е, тут є ключові діячі, які зняли серію фільмів. Ми можемо згадати про е, Гаррі Потера, ми можемо згадати те, що ви бачите на екрані, про Бонда, Бондіана. Та? Це теж такий е, один з, одна з тенденцій, один з ікона, можна сказати, е, кіно, е, кінематографу останніх десятиліть, тому що. Е, Персонаж Яна Флеймінга, та це взагалі спочатку був персонаж книжки. Книжка вийшла в 50-х роках. А перша кернізації, щоб не збрехати, це 1962 рік. І дуже цікаво слідкувати, хто був ворогом Джеймса Бонда, залежно від кон'юктури. Пам'ятаємо, що після Другої світової була холодна війна, і у Бонда могли бути вороги Радянський Союз, могли бути вороги Північна Корея, а потім вже... Після падіння Радянського Союзу дуже популярними і досі робити ворогів Джеймса Бонда це терористи, різні міжнародний тероризм. Міжнародний тероризм є однією з ключових проблем сучасності. І у фільмах Джеймса Бонда. Терористи є головними ворогами, і цікаво, що змінилося дуже багато акторів, які грали е, Джеймса Бонда. Ну ви пам'ятаєте, Шон Коннері, Пірс Бросман. У нас є Даніел Крейг, і там було кілька інших акторів. Тобто, вже навіть кілька поколінь акторів грають Джеймса Бонда. І кожна, кожна стрічка, яка виходить, її чекають сотні мільйонів людей. І кожна стрічка, вона ніби добре показує світу, якому ми живемо. В одному з фільмів про Джеймса Бонда навпаки показують, як, е, скажімо, вже не настільки актуальні спецслужби, Мі-6 та сама, і там зменшують бюджет. І Якщо раніше Джеймса Бонда під час холодної війни е, дорогі автівки, багато різних гаджетів, які він використовує, щоб. Е, Вборотись з ворогами, то в якомусь фільмі в нього просто звичайний пістолет, там і якась скромна машина, скромна автівка. І це такий, якби тренд сучасності, що спецслужби вже не такі потужні, як під час холодної війни. І от важливо, де що Джеймс Бонд це частина нашого життя, нашого повсякдення, а можна згадати Гаррі Поттера, скажімо та? Кілька поколінь виросли на цій історії, вона закінчилася, але і досі багато хто переглядає, читає книжки. І важливо, що теж є така історія, як мерч та разом з. Книжкою про Гаррі Поттера, або фільмом є ще чарівна паличка, яка продається десь. І дуже багато якихось додаткових речей. І на цьому студії, і взагалі ці бізнеси, кінобізнес дуже багато заробляє. Що ще я хотів вам розповісти про е, тенденцію в кінематографі. Це, звісно, про Дарта Вейдера я згадав. Це технологічність е, аватар е, пана Кемерона. Він на той момент був найкасовішим е, кінофільмом. і е, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я добре пам'ятаю, коли вийшов аватар, були нові технології, ми прийшли в кінотеатр, і там якась вода в тебе плюється. Під тобою стілець якось це крісло, теж якось рухається, одягаєш окуляри і бачиш якісь спецефекти. Оця технологічність, вона теж притаманна для кінематографа наших часів, нашої сучасності. І ми бачимо, що аватар це один лише з прикладів цієї технологічності у кінематографі. Що ще я хотів розповісти? Стрімінгові платформи таке дивне слово, але ви точно про них чули. Netflix, HBO, Amazon, інші платформи. Що це означає? Що тепер кінематограф швидко рухається від е кінотеатрів. До стрімінгових платформ ми часто вмикаємо на телефоні або комп'ютері електронно-обчислювальній машині, про яку ви раніше чули, але тепер вона може поміститись в нашій кишені. Е, тепер ми часто дивимося, якісь серіали або навіть стрічки, великі стрічки на оцих стрімінгових платформах. І є навіть жарти останніх пару років на якихось великих кінопреміях, що Нетфлікс. Ти переміг усюди, тобто великі актори такі популярні. Вони йдуть до Нетфліксу до інших платформ. Ми бачимо, як збільшується от на цій світлині, на цьому графіку, як збільшується аудиторія з 2015 до 2019 року. Міжнародна і аудиторія в Сполучених Штатах. От дивіться, міжнародна аудиторія Нетфлікс була у 2015 році трошки більше 27 мільйонів людей. У 2019 році 106 мільйонів. Уявіть, як це впливає на капіталізацію. На вартість Нетфліксу я думаю, дуже сильно. А це ж дев'ятнадцятий рік. А в 2020-му у нас коронавірус, у нас самоізоляція. Уявіть, наскільки більше людей скачало нетфлікс, заплатило ті кілька євро або доларів, або отримати доступ до величезної кількості кінострічок. І оце теж є тенденція кінематографу останніх років, що всі переходять до стрімінгових платформ, ба більше. Є стрічки, які перемагають, і вони перемагають, виходячи від Нетфліксу або від інших платформ, щоб не рекламувати так. Вже багато Нетфлікс. Ну от я пам'ятаю, Рома. Можливо, чули такі е, е, Альфонсо Куарона, такий відомий фільм. Він без спецефектів, але він отримав одразу багато номінацій, щоб не збрехати назву деякі з них. Що в нас є? Що отримала Рома? Два Оскари: це Оскар був за. Найкращий фільм не англійською мовою, і там ще від одну премію отримав. Було 10 номінацій. Золотий лев венеційського кінофестивалю. Це 2018 року. Ще одне кіно, про яке ви можливо чули, це ірландець. Дуже довге кіно, але там є Скорсезе, там є Аль Пачіно, Роберт Де Ніро, це легенди кінематографу. І от що отримав ірландець? Десять номінацій на церемонії вручення Оскара, п'ять номінацій Золотого Глобусу, десять номінацій Британської кіноакадемії. Тобто, це така бачимо, що це дуже касовий, дуже дорогий фільм. Там дуже популярні актори, багато номінацій, і це все не якісь. Це не велика чистка, не 20 століття, не парамаунт. Це Netflix, це стрімінгова платформа, і вони захоплюють цей ринок. Треба розуміти це. Ось що ще я хотів сказати, що серіали ми звикли до серіалів Гра престолів і Мертві підуть. З останніх, от, наприклад, Чорнобиль, так HBO випустив про катастрофу, яка сталася у 86-му році. І майже всі в Європі або в Штатах, або в інших частинках світу щось вже тепер про це чули. Можемо згадати з популярних серіалів, які дивились ну гру престолів, я сказав. так, Майже кожен щось чув, а багато хто слідкували протягом років за тим, як буде розвиватись сюжет. І це не в кінотеатрах, а це на портативних електронно-обчислювальних машинах. На телефонах ми дивилися, як розвивався сюжет Гри престолів. І це те, що дуже притаманно для сучасності. Але окрім цього, кіно популярного блокбастерів цієї популярної кінематографічної культури є інше кіно, так званий Артхаус кіно. Авторське. І е, тут можна багато прізвищ згадати. Е, ви, можливо, щось чули про Твін Пікс. Це е, зняв відомий е, кінорежисер Лінч та Девід Лінч. Він такий, е, в нього кіно можна сказати, сюрреалістичне, не завжди зрозуміле, якісь приховані сюжети. Є ще дуже відомий такий. Режисер Ларс фон Трієр, одна з найвідоміших його стрічок. Догвіль. Обов'язково подивіться, якщо у вас буде час. Є Джармуш, наприклад. Джим Джармуш, це теж окрема історія. Ну, наприклад, лише коханці виживуть, одна з найпопулярніших його стрічок. Кого я б ще хотів згадати? Братів коїнів. Можна згадати? Можна згадати Бертолуччі. Тобто, це актори, це кінорежисери, і це взагалі окрема індустрія, яка може іноді ставати дуже популярною, але це якби окреме артхаусне кіно, авторське кіно, яке паралельно існує з кіном популярним. І часто таке кіно є набагато глибшим, там набагато більше сенсів. Воно не завжди прибуткове, але воно. Дуже сильно про нашу культуру, про наші проблеми, і на нього теж треба звертати увагу. Тому от ті прізвища, які я назвав, подивіться їхню фільмографію відкрити. Якесь кіно можна безкоштовно отримати, десь заплатити кілька гривень і подивитися про що саме вони розповідають. Я вам обіцяю, що це буде не менш цінно ніж аватар або серія фільмів Марвела. І ще одна історія, про яку я хотів розповісти, це література. Ну, про літературу післявоєнної доби можна говорити годинами, сотнями годин. Є безліч курсів, які розповідають, що ж сталося з літературою останніх десятиліть. Я назву лише три книжки, три такі е, літературні течії, які, на мою думку, лише на мою думку, не літературознавця, просто історика є важливими. Це такі три книжки, три поради. Е, Ну можливо на ізоляцію, на часи ізоляція, можливо, на літо або на той час, у якому ви дивитесь це відео. Я вам розкажу про Маркеса. Латиноамериканського колумбійського письменника я розповім про альбера камю, французького письменника, і про керуака письменника американського. Це насправді трошки різні часи, різні течії, Але кожна з цих книжок, кожен з цих письменників, кожна течій дуже цінна і дуже сильно про післявоєнну літературу. Ну сто років самотності Маркеса». Це Марків взагалі Нобелівський лауреат з літератури сто років самотності. Це така біблія магічного реалізму. Магічний реалізм притаманний для лати... латиноамериканської літератури, але не лише що таке магічний реалізм. От тут я написав реалізм, у якому органічно поєднуються елементи реального та фантастичного. Приклад істориків самотності, щоб не робити спойлер, щоб ви таки знайшли цю книжку. Вона є в українському перекладі, в інших перекладах. Е, дивіться, там, наприклад, дощ може йти кілька років, і у людей з'являються якісь там органи, от саме через те, що багато води. І це так описується, ніби це є нормою. І там є. Історія 100 років самотності це там, де одна сім'я, якась людина може жити 120 років. Це коли ти вже заплутаєшся у кількох людей схожі імена, і ти вже заплутався хто, кому, хто, і там все дуже заплутано, і при цьому показується насправді історія Латинської Америки і Колумбії через одне. Поселення, та, про яке розповідається в 100 років самотності. Дуже раджу цю книжку Магічний реалізм, така яскрава історія післявоєнної літератури. Що ще я хочу розповісти? Звичайно, що Альбер Кам'ю це представник екзистенціалізму. Екзистенціалізм це залі, філософія така. Я от написав кілька важливих речей, на чому вона фокусується. Це абсурдність буття, страх, відчай, самотність, страждання. Це розуміння того. Що ми рано чи пізно помремо а більшість екзистенціалістів вони не вірили там в те, що після життя є якесь продовження, тобто вони вірили, що життя закінчується смертю, і далі нічого немає, і це розуміння, що кожна людина самотня. Якби ми не були близькими до нашого партнера, до нашого друга, до наших родичів, все одно ми самі у нашій самотності, в нашому існуванні, і оці проблеми підіймають екзистенціалісти. Є ще Сартер Сімон де Бувар, відома феміністка, яка написала дуже таку фундаментальну працю Друга стать про жінок. Теж дуже раджу передивитись. Чим цікава чума пана кам'ю, він там розповідає про це події, які відбуваються взагалі в північній Африці. В Алжирі, якщо не помиляюсь, книжка писалася наприкінці Другої світової війни, і там є аналогія до. Е... Коричневої чуми так, фашизм і нацизм і ультраправі ідеології називали в Європі в часу Другої світової війни. І Альберт з одного боку розповідає про це банальне зло, про зло, яке розповсюджується, і про те, що зло притаманне для людства, але про те, що люди доброї волі можуть боротися зі злом. Але в принципі зло неуникненне. Він воно в будь-якому разі відновлюється і знову, і знову в різні часи. Нашої історії. При цьому мені дуже цікавий саме мова Альбера Ну, Якщо ви не можете прочитати пана Кам'ю в оригіналі французько, подивіться в українських перекладах, теж дуже раджу книжку чума. Ну до того ж, зараз є доволі актуальне. Що ще я раджу Керуака? Це американський письменник. А його найвідоміша книжка, вона була екранізована в дорозі. В дорозі це приклад контркультури, це бітники 50-ті роки. Уявіть собі, Америка надрозвинена, надзаможна. Це типове життя в передмістях, автомобілі, яскравий одяг. Але при цьому є покоління, яке є проти цих конформістів, проти звичайного способу життя. І по суті, весь цей роман в дорозі він про те, як кілька. Молодих людей їздять, подорожують сполученими штатами, часто автостопом і е, досліджують Америку і досліджують себе у цій Америці. Е, це покоління і це е, ця група, яка ніби окремо від всієї цієї яскравої Америки, яку ми пам'ятаємо, в 50-х. і ця книжка дуже сильно вплинула на покоління 60-х, покоління свободи, хіпі, можливо, чули. Та от вони дуже сильно надихалися і книжкою в дорозі, і роботами Керуака, і оцим поколінням бітників. Воно якби. Попередні. Тому дуже раджу вам почитати в дорозі. Це книжка, яка От нам зараз всім дуже не вистачає якихось подорожей, бо кордони закриті, нові проблеми, нові виклики. А книжка в дорозі це ніби така подорож. Ви разом з героями Керуака подорожуєте Сполученими Штатами 50-літньої давнини. Дуже раджу цю книжку. Отже… Три такі напрямки, три прізвища Маркіс Камюкеруак Сто років самотності, чума. І звісно ж, в дорозі це три книжки, які я дуже раджу прочитати. Вони легко здебільшого читаються. Спробуйте їх. На цьому ми закінчимо наше заняття. Про що ми сьогодні говорили? Ми говорили про основні тенденції в освіті останніх десятиліть. Ми говорили про кінематограф як одне з головних. Уособлень сучасної культури, і ми говорили про літературу. Ну я просто вам порадив там три книжки, які я вважаю, варто прочитати, закінчуючи навчання в школі. З вами був я, Андрій Кобалія. Це був урок всесвітньої історії для 11 класу. Урок про освіту і культуру. Зустрінемось наступного четверга.